Хтось у мене по стелі гупає, мабуть, то лелека прийшла. Зараз будемо дивитись, де воно там лазить. Це я від сонця закриваю. Тут нікого нема. Так, ті чуваки сидять собі. Та ні, там вроді всі. Оце сиджу і хтось, гупає, шкрябає по стелі, ну. Бо сьогодні у мене вже на даху вони сиділи, ці лелеки. Не видно. Ось бачите, нанесли мені ще матеріалу для скобок, будемо робити. До речі, є інформація, що все-таки такі скобки, які гарно зроблені, вони все-таки мають сенс, тому що в місця, де треба взяти рівно стільки, скільки можна унести, і скільки треба, і зробити максимально швидко, максимально якісну свою роботу, без перероблювань, без перезабивань, без розгибань цієї скобки, в таких місцях дуже треба саме нормальні скобочки. Вот. Тому будемо намагатись робити і такі, ну і взагалі треба якось придумати, як пришвидшити цей процес. Бо навіть те, що ми робимо зараз, цей варіант, я вважаю, що можна швидше щось робити. Не знайшов я ту лелеку, що шкрябала мені дах. Вони, звісно, прикольні, коли далеко, особливо коли вони маленькі, ці лелечата. Але коли оця здоровенна пташина починає шкрябати і гупати по стелі, то якось не дуже приємно. Так, викрійки. Ви дуже часто мене питаєте, як зробити викрійки. Простої відповіді тут немає. Ось я зараз фотографую викрійки на нагрудник. До речі, цей нагрудник насправді не складний. Якщо ви подивитесь моє відео, то ви зрозумієте, що нагрівання вам треба тільки для цієї трикутної вальцьовки. А ви її можете не робити. Таким чином, цей виріб досить простий. Реально, він простющий. Майже все зроблено на холодно. Вальцьовки робляться на холодно, крім оцієї. Оскільки у нас деталі розірвані, ну це не цільна деталь, а раз, два, три, ну і четверта, то ви їх просто куєте і у вас залишається форма. Тобто, це реально простий виріб для виготовлення. Звичайно, може з першого разу у вас не вийде зробити в такій самій геометрії, але щось повинно вийти. Так, викрійки. Я нічого кращого не придумав, ніж купити ось такий лист з розміткою. Ось такий листочок. Потім я розкладую тут викрійки. Наприклад, ось ця Т-образна викрійка. Потім я її тут зараз так викладаю. Отак вона буде лежати. Я роблю фотографію. І якщо комусь треба буде відновити таку викрійку, він вже буде бачити і дивитися, що тут 15, наприклад. Раз поставив, відступив, тут якби 2 см, да? Ну трошки відійшов по такому кутку. Потім перейшов там сюди. Там взагалі вам видно? Зараз, секунди ближче. Звідси, бачите, хоп, 24, ну треба там 24,4 мм. І вже побудувати цю викрійку, ну, можна буде. Ну і по цих клітинках теж можна буде порахувати і зрозуміти там головні пропорції, головні розміри цієї деталі. Те саме з іншими детальками. Якщо у вас є якась порада, як це робити просто, дешево і доступно, ну як робити викрійки для людей, щоб у них одразу все було зрозуміло, то, будь ласка, порадьте мені, бо я нічого умнішого не зміг придумати, ніж ось така розкладка і фотографія на клітинках. От. Викрійки я викладаю на Patreon.
Але потім я ще викладаю в групу у Фейсбуці. Через деякий час, як воно там полежить у мене. Сканувати такі великі викрики проблематично. Наприклад, ця може і влізе в сканер, а ось ця вже не влізе. Різати її якось, там, згинати, таке, таке. Плюс, наприклад, ось ці викрики, вони зроблені під людину на зріст приблизно 1,80 м і вагою від 80 до 85 кг. Якщо у вас інші параметри, то вам вже викрики треба міняти. Якщо ви вирішили використовувати викрики, значить ви зібралися робити обладунок. Якщо ви не розумієте, як, з чого там почати, то вам навряд чи допоможуть суперточні викрики, тому що, скоріш за все, ви будете робити дуже багато помилок, що з такими викриками, які не дуже точні, що з викриками, які ви отримаєте ідеально чіткими, ви все одно щось, мабуть, зробите не так. Хоча я, можливо, помиляюсь. Я веду до того, що якщо ви вже щось робите, то у вас вже якась база повинна бути. Ви повинні розуміти і уявляти собі весь процес, хоча б приблизно весь процес, як ви це все там вирізаєте, деякі нахльости у вас у цих деталях, деякі розміри, яка деталь головніша, а яка деталь вже підлаштовується під головну деталь. Тобто порядок виковування, порядок збірки і якісь такі от точки, головні точки, коли ви приміряєте, наприклад, на себе або на людину, щоб не виявилося такого, що ви наробили багато роботи, а потім хлоп, воно не підходить і ви кидаєте роботу, там, наприклад, день роботи або 2-3 дня роботи ви кидаєте, тому що щось прогавили. Так, ви бачили, що я одразу намалював собі майбутній проєкт. Малюю я зазвичай в повному розмірі. Це такий лайфхак, реально. Ви якщо не намалюєте собі, якщо ви не якийсь геніальний скульптор, який має вже дуже набите око, набиті руки, набиті там свої хитрі методи працювання, роботи, якщо ви не така людина, якщо у вас проблеми взагалі з сприйняттям форм, наприклад, у мене є проблеми, да? То намалювати собі в повному розмірі це супер класно. По-перше, ви трошки тренуєтесь у малюванні. Бо якщо ви не можете це намалювати карандашом, олівцем, то зробити вже об'єм, у вас будуть реально великі проблеми. Я мучився довгий час з цими проблемами, поки не почав малювати. Поки ти малюєш, ти цю форму вже починаєш, якби в голові прощупуєш, ти вже розумієш, де який вигін, де що, де що до чого, де які розміри головні. Наприклад, головний розмір – ширина грудини, ширина талії. Вот. Обхват талії, обхват грудини. Якщо у нас нагрудник, то у нас половина обхвату повинна бути тут, і половина обхвату повинна бути тут, по талії. І ось ви уявляєте свою детальку першу, або не першу. Раз. Половинка раз. Встали перед дзеркалом, переміряли, подивились, прикинули. Потім, коли ви працюєте, ви вирізали, трошки виковали, зігнули, трошки. Не все зробили, а трошки. Одразу до дзеркала раз. І дивитесь, де воно там, що, де воно стає чи не стає, чи нормально, чи ненормально. Потім можна робити інші деталі. У відео, в якому я працював з цим нагрудником, я спочатку починав робити Т-образну детальку. Ось цю викрійку. Ось вона сюди йде. Ось так. Чому я так саме робив? Я вже знаю, яка ширина нагрудника повинна бути. Тобто у мене є оця ширина. Плюс я зробив трошки більше, щоб якщо що, я там зріжу. Головне зробити трошки більше, ніж трошки менше ширину. Бо якщо менше, ви нічого вже не додасте. Якщо більше, ви зрізали і все. Коли ви робите вже ось цю фігуру, ось так от, да?
Ви вже, коли виковали, зібрали там на болтики, можна на себе вдягнути і пощупати, де там більше, менше, чи не давить тут, чи не давить там десь зверху, знизу. Якщо все гаразд, приступайте до нижньої деталі. Хоча цю нижню деталь можна зробити і першою, але потім все одно ви починаєте. Цю зробили цю і потім ось ці деталі. Ще раз наголошую, промальовування деталі в повному розмірі, особливо якщо це виріб, який ви ще не робили, обов'язково. Якщо ви цього не робите, у вас якість вашого виробу буде або дуже низькою, або ви будете перероблювати декілька разів і втрачати багато часу. І причому це втрачання тяжкої роботи. Не малювання олівцем, а там, де ви стукаєте, працюєте, можливо, грієте, використовуєте матеріал, і це все потім кудись викидається. Ну і для завершення. Цей виріб простий. От. Він прикольний, функціональний. Трикутна вальцовка дуже часто вам просто не потрібна. Зробите тут звичайну вальцовку і все буде прикольно. Зробите ось цю характерну деталь, серце без кару, зробите ось характерну форму цих от штучок. Можна так сильно не вибивати, не робити таким от округлим, зробити його більш там рівненьким. Оце можна взагалі не робити, зробити такі, наприклад, ребра там раз, там, два і все. З 10 метрів ось це. І те, що ви зробите з спрощеннями, от з 10 метрів, буде майже непомітно, що воно трошки різне. Але воно буде дешевше по часу, по грошах, по матеріалу те саме буде. Ну, в общем, це буде дешевше. Це актуально, коли у нас це як спортінвентар. Бо якщо це якась прикольна, красива штука, то да, треба заморочитись. Якщо це спортивна річ, в якій треба битися, і щоб вона функціонувала, щоб її було не жалко бити, щоб її можна було ремонтувати, і це не було проблемою, то тут багато чого можна спростити, і воно буде працювати. Ось тому і мені і подобаються такі речі, які не прив'язуються там до історії, вони робляться таким чином, щоб це працювало для людини, яка буде це носити. Щоб воно працювало під завдання тої людини, яка буде це носити. Тому я дуже полюбляю взяти якусь концепцію і зробити її такою, щоб воно відповідало хотілкам людини, яка буде це носити. В цьому плані мені на голову не налазить, коли спортсменів намагаються запхнути в якусь реконструкцію і намагаються їх вдягти в те, що не відповідає їхнім вимогам. Це якийсь нонсенс просто. А ще я отримав ось таку футболочку. Мені дизайн допомагала, ну і взагалі багато чого робила тут. Ліна, дизайнер, контакти будуть в описі під відео. Ось бачите. Ну тут трошки я робив, там якісь концепції накидав. І частину роботи робила Ліна. Я поки що не придумав, кому вони треба. Вот. Бачите, цей малюнок, він є також на щиті. До речі, я ще не придумав теж, що робити з щитом, можливо, продам його. Не знаю. Бо у мене в майстерні він просто перетвориться в такий пильний, потертий. От. А зараз воно красиве. Може накидайте мені в коментарях, що з цим робити. Бо розігрувати теж якось не завжди виходить такі речі. Футболка коштує 600 чи 700 гривень. Ну, я замовив під себе. Прикольна вона, але я їх багато не носив. Я такі футболочки вдягав і носив тільки на відео, там де я музику грав, і там щось красиве, коли треба було вдягнути, ось таке вдягав. Я її не ношу постійно. Не можу сказати, наскільки вона якісна, чи як вона стирається, чи не стирається. Мабуть, треба розібратись, да? Перед тим, як людям пропонувати, мабуть, треба розібратись, чи
чи воно тримає колір, чи воно не при прасуванню немає проблем. От. Але трохи складновато робити, бо складновато робити ці дизайни, тому що є величезна проблема. От я, наприклад, зробив дизайн, або ми зробили дизайн, скинули, а на виробництві зсунули малюнки, і воно вже потім нормально не працює. Тобто в мене пару разів було, коли логотип, він був більший, і він з'їжджає, наприклад. Частина логотипу обрізана. Або ось тут, вроді би ми красиво зробили, тут таке обрамлення, щоб було ширше. А воно таке вузеньке залишилось. Ну, треба розібратися з цими нюансами і, мабуть, підганяти, дизайн робити простіше, щоб воно точно нормально складалося. От. І не було цих регулярних проблем. Ну, ось така футболочка вийшла. Футболочка про цей проєкт. Про проєкт Мандалорця. Напишіть, що ви думаєте про це. Всім пока!